вітання. В ефірі Полтавські телевізійні новини. Коротко про головні події випуску. На Полтавщині знову вибори. У двох об'єднаних громадах обирали голів і депутатів. У жахливій аварії під Лубнами загинуло 8 осіб. Більшість пасажирів мікроавтобусу, що зіткнувся з вантажівкою, жителі Луганської області. Геннадій Кернес незадоволений судовим процесом у Полтаві. Вважає, що допитують не тих свідків, ставлять не ті запитання. На Полтавщині цими вихідними знову вибори. До когорти об'єднаних громад приєдналися ще дві. Тож у Хорольському та Чутівському районах обирали їхніх керівників. У Чутівському об'єдналися Скибівська, Іскрівська сільські ради та Артемівська селищна. Загалом 8 населених пунктів. На крісло голови претендувало 7 кандидатів. Про особливості перших виборів і його переможців знають Євген Ковальчук та Костянтин Яхновський. Артемівська об'єднана громада стала однією з найбільших в області. До неї увійшло 8 сіл. Загальна кількість населення в них більше 5 тисяч осіб. День проведення виборів призначили в Києві. Для того, щоб об'єднатися в об'єднану громаду, то звісно, що це була ж воля жителів цих сіл. А дату виборів назначає Центральна виборча комісія. В залежності від того, коли була подана обласною радою чи обласною адміністрацією заявка про реєстрацію об'єднаної громади. За місце голови Артемівської об'єднаної громади змагалися 7 кандидатів. 5 кандидатів шляхом самовисування подали свої кандидатури до виборів і 2 кандидати висунуті від партійних організацій. Найстаршому кандидату 66 років, наймолодшому 37. Василь Дрозд теж серед них. До цього очолював селищну раду і може пояснити велику кількість конкурентів. На мою думку, я розумію так, по землі однозначно вони бачать, що жити із землі. Вони думають, що так, як вони приближаться там чи на ці посади, чи то буде такий допуск до землі. Ну ви знаєте, що обіцяла держава землю передати за межами села об'єднаним громадам. Зараз ми подивимось, тепер вони мовчать. Двері дільниці у Чутівському районі відчинилися рівно о 8 годині ранку. Офіційно не було зареєстровано порушень. 56-річна Олександра Синявська 36 років живе в Артемівці. Каже, що жодного разу не пропустила виборів. Це я вірю, що може бути хорошо. Вони повинні все зробити і порядок щоб навести. Все буде хорошо. Працівники амбулаторії сімейної медицини теж надіються на адмінреформу. Розруха. Заводи стоять, роботи немає, люди їздять в Полтаву на роботу. Надіємося на краще. Не знаю, поживемо, побачимо, але я знаю, що селищна рада допомагала завжди всім. Ну, не знаю, як буде далі, не можу сказати. Щоправда, як виявилося, далеко не всі мешканці сіл, які увійшли до об'єднаної громади, переймаються майбутнім. На виборчих дільницях констатують малу явку. У нас 1323 виборця. На 11-ту годину дня у нас проголосувало 162 чоловіка, це 12,3%. Ну, люди підходять, бачите самі, і йдуть, голосують. Так, відсоток не дуже великий. Так? Відсоток не дуже великий, може винувата погода. Виборча дільниця номер 951 – одна з найменших. У списках 362 мешканця. Скористатися своїм конституційним правом не поспішають і тут. Гірше, ну, ті вибори у нас 66% явка була. Традиційно голосують активніше пенсіонери. Тож порахувати голоси членам дільниць було неважко. Вже в понеділок зранку стало відомо, що нову громаду Артемівки очолить колишній голова Василь Дрозд. Депутатський корпус теж не дуже обновився. Більшість кандидатів у селищній раді працювали і раніше. А от у Новоаврамівській об'єднаній територіальній громаді на виборах не обійшлося без брудних технологій. Напередодні у день тиші на сільських дорогах з'явилися написи з агітацією за одного з кандидатів на посаду голови. На автобусних зупинках – листівки з образливими написами. До виборців надходили погрозливі смс-повідомлення. А тим, хто голосував на дому, роздавали аптечки. Але така дещо нервозна ситуація не завадила мешканцям 10 населених пунктів зробити свій об'єднаний вибір. 2345 виборців були зареєстровані для участі у перших в історії виборах об'єднаної територіальної громади Новоаврамівки. Дільниці відкрилися вчасно, незважаючи на перехід на літній час. Явка була навіть більшою, ніж восени.
На 19 годину у Новоаврамівці проголосувало близько 65% виборців. Бо селяни чекали цієї події, боролися за свою нову громаду і сподіваються отримати належне фінансування. І на освіту, і на медицину, і на інфраструктуру, ось нас дороги, які в селі ніколи ніким не обслуговуються, і освітлення в нас у селі немає, і медицина ледве жевріє. Ми будемо коштами, своїми фінансами, нашими здобутками, ми будемо самі розподіляти. Так, як воно нам обіцяють, в нас повинно бути усе, в нас повинно бути і фіноділ там свій, і своя, у нас і пожарка своя, і скора допомога повинна бути своя, і казначейство своє там розподіляти, і налогова типа своя повинна бути, і санстанція, і всі-всі те, що зараз у районі є, повинно бути воно в нас. На посаду голови громади претендувала 4 кандидати. Безпартійний самовисуванець та 3 представники різних політсил. Без брудних технологій не обійшлося. Спочатку були описані дороги білою фарбою на таких невеличких під'їзних дорогах, а вже у суботу, у день тиші, описана центральна дорога, описані знаки дорожні. На зупинках, на автобусних зупинках були приклеєні листівки непристойного змісту, які поплюжили честь і гідність кандидата. За словами Алли Івахненко, до симпатиків одного з кандидатів почали надходити погрозливі смс. З цього приводу селяни зверталися до правоохоронців. А тому, хто голосує на дому, роздавали аптечки та агітаційні листівки. І коли їм приносять цінні подарунки і роздають, і просять, то люба людина, яка лежача, яка прикута до ліжка, яка знедолена, яка живе на сьогоднішній день, виживає на 1100 пенсії, звичайно, що для неї кожна копійка має значення і та аптечка. Брудні технології – це спроба скомпрометувати певну політсилу, переконані жителі. Я вважаю, що це могли робити тільки наші конкуренти, тому що, ну вибачте, опускатися до того, щоб писати на асфальті якісь написи, ну це зрозуміло любій розумній людині, що це буде тільки в вред, а не в пользу. Проте до ТВК не надходило жодної скарги про порушення чи підкуп виборців. Заяви в територіальну виборчу комісію не надходили. День тиші нами не порушувався. Написи на асфальті, які навіть не можна зрозуміти, що яким там написано, це не є агітацією. Немає жодного факту доведено. Ну я передвиборчі тренія. Кожен хоче. Хоча всі кандидатури достойні у нас. Ну, слухи ходять такі, там платили гроші. Там десь шантажували, там десь описали, там десь когось обгадили, оплювали. Ми цього не приймаємо, нам потрібна бумажка, подання, скарга. А перемогу з різницею в 11 голосів здобула діючий сільський голова Ковалівської сільради, висуванка БПП «Солідарність» Олена Дембовська, повідомив голова ТВК. Майже 3000 тонн газу зекономили торік на Полтавщині завдяки впровадженню енергозберігаючих технологій. На промислових підприємствах модернізували виробництво. У школах і лікарнях вікна і двері замінили на металопластикові. Адже після підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом Україна зобов'язана крокувати в ногу з прогресивним світом. У ЄС без чіткої програми енергозбереження жодна компанія не отримує дозволу на діяльність. Євросоюз поставив собі за мету до 2020 року замінити відновлювальними джерелами енергії близько 20% блакитного палива. Для Полтавщини такі цілі поки що недосяжні. Навіть на рівні держави наша область у цій галузі пасе задніх. Ми повинні якісно це донести і змусити органи місцевого самоврядування все ж таки піти на ці програми додаткової матеріальної допомоги всім мешканцям, які сьогодні хочуть запроваджувати систему енергозбереження. Оце ті ключові моменти, які сьогодні існують. Хоча дечим усе ж можна похвалитися. У Миргороді працює єдина в Україні котельня на соломі. Автокрас, Кременчуцький колісний завод, Пирятинський сирзавод, Придніпровські спецкар'єри, Кременчуцький молокозавод модернізували виробництво, встановили твердопаливні котли, перейшли на енергозберігаючі системи освітлення.
Значить, у 2015 році виконано 104 заходи регіональної програми на загальну суму 45,3 мільйони гривень. В тому числі в бюджетній сфері це 68 заходів на суму 24,7 мільйонів гривень. У комунальній галузі 16 заходів на суму 12,1 мільйон гривень. У промисловості це 12 заходів на суму 9,3 мільйонів гривень. І у агропромисловому комплексі це 5 заходів на суму 1,7 мільйона гривень. У школах та лікарнях 14 районів області, зокрема у Великобайчанському, Хорольському, Лубенському та Машівському, кілька тисяч вікон та дверей замінили на металопластикові. Крім того, реконструювали 14 систем опалення зі встановленням твердопаливної теплогенераторної. Витрати газу в минулому році лише на 1032 метри кубічні. Якщо ми раніше мали десь то по 5 тисяч, 10 тисяч, то ми вже зараз доходимо до того, що ми більше вже не можемо з того вижитись. Це чисто десь там ми щось прикрутили, десь щось там призупинили до температурного режиму. Галузь освіти завдяки енергозбереженню торік зекономила понад 2 мільйони гривень. Проте заміна вікон у деяких школах досі залишається актуальною. Найбільше коштів було освоєно при проведенні капітального ремонту школи із заміною вікон у Великій Багачці – це 1 160 000 гривень. Встановлені твердопаливні котли в 5 ЗНЗ Гадяцького району – на 1 700 000 гривень. Незважаючи на всі зусилля, енергетичний баланс області залишається негативним. Зокрема, Полтавщина так і не знайшла належного використання потужному ресурсу – торфам, що вже почали горіти, нагріваючи повітря та задимлюючи атмосферу. Короткий зміст попередніх серій судового засідання у справі Геннадія Кернеса вкладеться у два слова – допит свідків. Триває він уже не перший місяць, бо допитати треба аж 70 осіб. Запитань до них багато, часу це забирає теж немало. На сьогоднішньому засіданні нерви не витримали і у міського голови Харкова. На черговому судовому засіданні у справі Геннадія Кернеса допитали ще трьох свідків. Наразі через суд пройшла третина тих, хто має хоч якесь відношення до побиття майданівців. Питання, які задають свідкам під час суду, дуже обурюють міського голову Харкова. Ми не спрашуємо у потерпівших її, значить, довірити. Моються, не моються і так далі. Гризуть, а не гризуть, не гризуть. А у наших, як говориться, защитників, це спрашують. Об'являють или просять, сделать закрытое заседание, интимные вопросы и так далее. Но это уже переходит какие-то... Допитані сьогодні свідки були учасниками аварії, що сталося поблизу готелю «Національ» у Харкові. Прокурор поки що не розкриває карти і не розказує, яким чином вони можуть допомогти у розслідуванні. Адвокати думають, доказуватися, для чого це все робиться. Я думаю, буде, ті, хто розуміє, що буде суть, ясно, коли буде допущено сам непосередньо вийти до даного автомобіля. Много прояснюється. Коли будуть мої судебні прийняття, виступлення, я буду сообщати, які доказуватися, чим буде обосновувати. Мені буде детальна розкладка, є определені мисли, як це буде робитися, де я дам повністю весь розклад тих событий, о которых напрашивали свідки, то, о чому мені сообщали, як, що, зачем було і хто, що із того все підтверджує. Поки що це не розглашається. Команда адвокатів Кернеса думку прокурора не поділяє і говорить, що зайвим було допитувати цих людей. До справи вони не причетні. На вулиці Новгородській, 22, дійсно було завершено то или иное дорожно-транспортное происшествие. Однако, каким образом дорожно-транспортное происшествие по указанному адресу относится к рассмотрению нашего дела вот в суде, нам неизвестно. Я считаю, что в данном случае прокуратура использует такое понятие не как качество расследования дела, а количество, наполняемость просто теми или иными бумагами материала дела. Наступне засідання Київського районного суду призначили на 4 квітня, хоча існує ймовірність, що засідання не відбудеться. Геннадій Кернес повідомив, що через стан здоров'я кожного тижня їздити до Полтави йому складно. Жахлива трагедія сталася увечері у неділю 27 березня на автодорозі Київ-Харків-Довжанський. Зіткнулися мікроавтобус «Мерседес» та вантажний автомобіль «ДАФ». Унаслідок ДТП 5 осіб загинули на місці аварії, ще троє від отриманих травм у лікарні. П'ятьох пасажирів автобуса з сполученням «Луганськ-Київ» доставили до Лубенської районної лікарні. Вони вижили дивом, адже від зіткнення автобус зруйнований вщент. Серед постраждалих двоє неповнолітніх – 14-річний хлопець та 2-річна дівчинка. За фактом ДТП розпочато досудове розслідування. Але хто понесе відповідальність за загибель 8 людей – невідомо. І водій мікроавтобуса, і водій вантажівки загинули.
Перший був із Луганщини, другий – мешканець Дніпропетровської області. Деталі трагедії розповідає заступник начальника управління Національної поліції Полтавщини. Водій автомобіля «Мерседес» виїхав на смугу зустрічного руху та зіткнувся із вантажним автомобілем марки «Дав». На місці події загинуло 8 осіб, 5 осіб були доставлені до Лубенської міської лікарні, яким надано невідкладну медичну допомогу. На даний час слідчими проводиться розслідування, загиблих осіб ідентифіковано. Поліція Полтавщини готова надати максимальну допомогу родичам потерпілих в межах своєї компетенції. Стан хворих і та медична допомога, яка на сьогодні надається постраждалим, дає можливість надіятись на те, що вони залишаться живими. Нагород багато не буває. Нагородний знак «За вірність народу України» другого ступеня обласної ради та подяки у Полтаві отримали учасники АТО перших хвиль мобілізації, медики та волонтери. 38-річний Геннадій у зону АТО потрапив у числі перших мобілізованих. Сподівався, що лишає домівку на 45 днів, як обіцяли, а виявилося на рік. Разом із рідною 93-ю механізованою бригадою чоловік і під мінометними обстрілами бував і в очі смерті заглядав. На щастя, ворожа куля його оминула. З кінця січня по середину березня ми знаходилися під Пєсками, вже аеропорт був захоплений сепаратистами, тобто стримували їх, щоб вони далі не пішли сюди Пєски, Водяни і не прорвалися. Найтяжчою була, зізнається Геннадій, довга розлука із сім'єю. А коли повернувся в Полтаву, мусив пройти ще й курси реабілітації, адже адаптуватися до мирного життя було важко. На сході воювали, каже, не за нагороди. Був патріотизм, і щоб в нашому місті все було спокійно, щоб мої діти спокійно спали. От я бачив, що там, як дітки от в той прифронтовій зоні. Я думав, як би, от, не дай Боже, щоб в нас таке було. Тобто от за що ми там стояли. Більш за все, щоб війна сюди не прийшла в Полтаву. АТОвців та волонтерів нагородили нагрудними знаками «За вірність народу України» другого ступеня і вручили подяки. Депутати Полтавської обласної ради бажали такого єднання, як на полі бою. Бійцям першої хвилі мобілізації було найтяжче. Хлопці зараз перша-друга хвиля, є така ж трішки третя хвиля, які самі важкі часи витримали. Вони не тільки були без шоломів і бронежилетів, але не вистояли, вони звільнили велику кількість, але вони без нагород. Але також і волонтери, які вже 2 роки працюють, тому що дуже важка праця волонтерська. Затвердили цю нагороду у середині минулого року полтавські депутати. Її вручають бійцям, волонтерам, медикам, рятувальникам, прикордонникам за вагомий внесок у боротьбі з ворогом на Донбасі. На державному рівні отримати бойові нагороди непросто, зазначають у Центрі допомоги учасникам АТО. Це бюрократична система, тобто нагороду повинен подати командир, вона далі йде на бригаду, потім на сектор, потім на іщин, потім на штаб АТО, потім до начальника штабу, потім до президента, і весь час вона лежить, може місяць лежати, може 2, може 3, тобто нагорода може з'явитися через рік, через півтора. Українську пісню глядачам дарували артисти Полтавської обласної філармонії. Об'єдналися заради брудної справи. У Лохвицькому районі дільничні інспектори затримали на гарячому 2 крадіїв. Один із них – викладач, інший – студент коледжу на Сумщині. Подробиці злочину гастролерів знають журналісти ПТН. У місті Заводському дільничним інспекторам поліції вдалося затримати крадіїв під час оперативно-профілактичних заходів. Сергій Ковтун та Андрій Батрак натрапили на злодіїв у одному з магазинів. Було встановлено, що ім'я являється 43-літній житель Сумської області і 18-літній житель Полтавської області. Це був преподаватель одного із вузів Сумської області і його ученик. Було зорваний замок і винесено велику частину товару. Примерно на суму 7-8 тисяч. До того ж, чоловіки виявилися кікбоксерами. Тож не дивно, що при затриманні намагалися чинити опір і відбивалися від правоохоронців. Слідчі також встановили, що викладач та учень уже здійснили не одну крадіжку разом.
По горячим следам был установлен автомобиль, который находился на окраине города, оставленный этими гражданами, в котором находились предметы из других преступлений, украденные ценности, вещи, а также пистолет боевой, рации, маски, всякие отмычки, которые способствовали им совершению преступлений. За незаконне поводження зі зброєю або вибуховими речовинами затриманим загрожує від 2 до 5 років позбавлення волі. Також встановлюється причетність кримінального дуету до інших злочинів на території Полтавської та інших областей України. Хороша вистава об'єднує. 27 березня весь світ відзначав День театру. Наші журналісти побували за кулісами Полтавського драматичного театру імені Миколи Гоголя та дізналися про будні колиски сценічних перевтілень. Пропонуємо це зробити і вам. Ханума, Проня, Софія з Безталанної, заслужена артистка України Катерина Філатова своє життя без театру не уявляє. Актриса родом із Дніпропетровщини вперше щастя від отблисків відчула у 13 років на виступі у районному палаці культури, куди дівчинку з села запросили після конкурсного відбору місцевих талантів. 13 років снігопад, снігопад, ні, метіль не накоси. Співає снігопад. Тут в зал зривається, я думаю, зривається він від того, що молода дитина стоїть на сцені і співає «Не меті снігопад на коси». Акторське перевтілення Катерина Філатова вважає психологічно важким. Нема в світі вашої професії, як наша професія. Ми кожного разу одягаємо на себе образи нові. Ми настоящий актор, він не повинен грати, він повинен жити. Хоча у дитинстві жінка мріяла стати кулінаром. О, полтавські галушки, це я як приїхала до Полтави, то я навчилася такі готувати полтавські галушки, що, мабуть, і в Полтаві таких не готують. За свого чоловіка, теж актора, Катерина Степанівна вийшла заміж ще на 5-му курсі театрального університету. Подружжя Філатових у Полтаві живе вже 33 роки. Нині у театрі Гоголя вони провідні актори. Дружини борщ самий смачний? Самий смачний. І кожного разу вона варить ще краще, краще, краще. Той, що був минулий, то не такий, а той, що наступний, той ще краще, краще. Вона не тільки гарний борщ варить, але вона в мене дуже чудова актриса. От я її дуже люблю за це. Життя театру – це не тільки гра на сцені, а й створення нових образів завдяки костюму та гриму. Лідія Оскома 16 років працює гримером. Для неї важливо задовольнити акторів зовнішньою схожістю на героя. Найдовше доводиться імітувати старість. Складний грим, якщо, наприклад, молода людина, треба состарити, робити сіді волоси, сіді брови, морщини, складочки на лиці. Олена Яцкова театр любила завжди. І раніше навіть не сподівалася, що працюватиме у цій касті костюмером. Жінка говорить, що головне її завдання – підібрати одяг, який допомагатиме актору на сцені. Для нас це дуже важливо – одягти актера і не спортити йому настроєння, щоб його не відвлекав костюм, підогнати, перевірити. Навіть буває трохи розстроєн актер або актриса. І Боже, сохрани його як-то розволнувати. За двома зайцями танцюють з такими зонтиками кружевними. Ну, много такого, що в биту не використовується, а тут на сцені це ж все під епоху. Начальник реквізитного цеху Ольга Лугова свою роботу любить за творчу атмосферу. Інтересно новий спектакль, інтересно режисер, інтересно постановка. Буває, що одні і ті ж спектаклі, а не в різних, різний режисер по-своєму ставить. Ольга Сергіївна пояснює, що для кожного спектаклю готує окремий ящик із реквізитами під епоху певних подій. Його ставлять поруч із сценою, щоб актори під час гри легко знаходили необхідне. Каждому треба положити туди, в то місце, де вони привикли, щоб там лежав реквізит. А якщо реквізит часу не покласти, що ні, буде? Ну як, це пропаде сцена, це не можна, це невозможно. Гвинтики великого механізму. Певно, так можна назвати кожного члена великої театральної сім'ї. І лише спільна робота режисерів, акторів, костюмерів, освітлювачів дарує глядачам насолоду від сценічного мистецтва.
Свято велосипеда пройшло вихідними у Полтаві. Масштабний велопробіг майже через усе місто показав, як полтавці люблять велосипеди і настільки це перспективний вид транспорту. Весняний сезон на двоколісному розпочала і наша знімальна група. В такому невеликому місті, як Полтава, велосипед – гарний вид транспорту. Це сьогодні тут кілька сотень учасників зібралися для того, щоб довести, що велосипед – не тільки гарний транспорт, але й стиль життя. Євгенія вже зараз привчає свою трирічну доньку до велосипеда. Чоловіка навчити їздити на двоколісному вже вдалося. Взагалі, мій муж, до того, як зі мною почав зустрічатися, не вмів кататися на велосипеді. Я посадила його, він посадив всіх своїх друзів. І коли родилась дочь, ми її приобщаємо. У неї теж свій велобіг, вона на двох колесах катається. Але вже подумаємо про те, що купувати велосипед побільше. Крутити педалі люблять і старші люди. 68-річний Олександр щодня займається бігом. Але заради масового пробігу вирішив пересісти на велосипед. Тим паче, що це корисно для здоров'я. Я прийшов після повищеного давлення. Було у мене 160 на 90, діти в 30 років. Потім почав знижувати вес, зараз давлення, все в нормі. Ну, а головне, що состояние таке радісне, оптимістичне. Велопробіг у Полтаві зібрав майже 1000 учасників. Це досить солідна кількість, як для таких заходів в Україні. Цим велопробігом ми хочемо показати, що спорт – це життя, спорт – це те, що зближує людей. Ви бачите, як багато людей зібрало сьогодні, хоча проєкт зовсім не комерційний, ніхто з цих людей не отримає ніякі гроші, це просто ініціатива всіх людей, які сьогодні зібралися. Маршрут склав 10,5 кілометрів. Під супроводом поліції та карети швидкої допомоги група гонщиків дісталася фінішу, де на всіх чекали подарунки та розіграш 3 велосипедів. Організатори обіцяють, що цього року подібні заходи будуть проводитись частіше. Засвоїли розгромний урок і вирвали перемогу у своїх же кривдниць. У спорткомплексі обласного УМВС у рамках вищої жіночої футзальної ліги місцева команда ПЗМС вдруге за тиждень приймала київських суперниць. Першого разу наші дівчата вилетіли із Кубку України за підсумками 2 матчів із рахунком 3-14. Тож, як вдалося полтавкам зібратися проти однозначного фаворита зустрічі, знають наші кореспонденти. Насправді, від початку матчу глядачі вже не вірили в перемогу полтавок. Вони пропустили м'яч на 22-й секунді. Та й після минулої зустрічі фаворитками були киянки. Але дівчата ПЗМС показали, що характер вони мають. І попри невдачу, команда налаштувалася виключно на перемогу. Для того, щоб бути в тройці, боротися за второе місце, нам в будь-якому випадку треба було така победа. Поэтому боролись до последнего. Да, пропустили первый быстрый гол, но потом собрались на всю игру. Отыграли хорошо. Полтавки відіграли 4 м'ячі, а матч зрештою скінчився з рахунком 4-3. Якби гості його виграли, то могли б достроково стати чемпіонками. Проте в полтавських дівчат є неабиякий досвід. Напередодні гри наставник Микола Кудацький виглядав упевнено і вірив, цього разу його команді пощастить. Традиційно підтримує дівчат і головний оболівальник команди – президент Олександр Кудацький. Перемозі радіє не менше за дівчат. Обіда завжди внушає оптимізм, в тому, що є майбутнє в цій команді. Тепер команда й не хоче згадувати розгромну поразку у кубковій грі. 0-3 счет, я думаю, що був не зовсім по грі, але, тим не менше, він немножко взбодрив і націлив на результат, який ми сьогодні отримали. Тяжела победа, я думаю, що по моменту ми переграли, а счет на табло 4-3 в нашу пользу. Теж говорить о тому, що цей урок ми освоїли, дай Бог, щоб в майбутньому нам удача сопутствувала. Тож нині полтавські футзалістки підіймаються вгору по турнірній таблиці. Вони треті у чемпіонаті країни поки що. В Орскле теж поза кубком, але з характером. Полтавські футболісти наостанок грюкнули дверима у 1/4 фіналу Кубку України і перемогли донецький «Шахтар» із рахунком 2-1. 21-річний футболіст із Лохвиці Дмитро Хлюбас оформив дубль і тим самим порадував вболівальників. Матч-відповідь команди зіграли в неділю на столичній оболоні-арені. На цьому вечірній випуск новин завершено. Дякую вам за увагу. Гарної погоди. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра в день у Полтаві та області очікується хмарна з проясненнями погода.
Слабкий дощ. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від 2 морозу до 3 тепла, а в день 4-9 з позначкою плюс. У Полтаві вночі від 0 до 2 градусів тепла, а в день 6-8 вище 0.